Геройство, біль, дочасна сивина, прокляття, чаша випита до дна, жорстока тиша, вибухоподібна. 15 лютого минає 32 роки відтоді, як у нашій свідомості слово «Афганістан» прописане як синонім людського лиха та справжнього пекла. Саме 15 лютого 1989 року останній солдат залишив назавжди пекельну афганську землю, де майже 10 років палахкотіла війна. Неоголошена, безглузда, страшна, в якій загинуло близько 15 тисяч радянських солдат, 35 тисяч було поранено, тисячі потрапили в полон. Через горнило афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців. Навічно молодими під пекучим сонцем Афганістану залишилися близько 2,5 тисяч наших земляків. 15 лютого Прилуцька громада згадувала їх біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані та вшановувала своїх героїв, воїнів-інтернаціоналістів. Хочу звернутися до кожного з вас, адже ви уособлюєте справжню мужність. Людяність. Для кожного з вас слово «обов'язок» – це не просто слово, а це суть життя. Глибокі шанобі схиляємо голову перед тими, хто загинув. З великою вдячністю звертаюся до всіх вас, хто поряд з нами. Ви знаєте, що для кожного з вас означає кожен прожитий день. І ви усвідомлювали це все, для того і все робили для нашого прийдешнього покоління. Хочу побажати від імені міського голови, від усього депутатського корпусу, вам і вашим родинам головне здоров'я, сімейного благополуччя, родинного затишку. Головне нам миру. І всім добра. З нагоди 32-ї річниці виводу військ з Афганістану та дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзнакою міського голови за заслуги було нагороджено двох наших земляків – воїнів-афганців Анатолія Сєнченка та Олександра Ведміцького. Торкнулася та далека афганська війна своїм пекельним крилом нашої рідної Прилуччини, забравши навічно 19 її кращих синів, 14 прилучан та 5 мешканців району. 3360 молодих українських хлопців не повернулося до рідних домівок. 5 з них – це наші земляки. Ви знаєте, на сьогоднішній день біль втрати нас не покидає, адже триває війна на сході України. 13 найкращих синів Прилуччини загинули, захищаючи терени нашої держави, захищаючи східні рубежі нашої України. Тому нехай наші діти та наші внуки ніколи не знають війни. Хай Господь Бог береже усіх нас. Вічний біль, вічну скорботу матерям і батькам принесла та афганська війна. Їх діти, наші земляки, полягли на чужій землі, залишивши по собі лише юнацьку посмішку на прощання. Це Микола Вареник, Олег Череп, Леонід Маляренко, Олександр Нечунаєв, Олександр Павлов, Анатолій Тищенко, Володимир Малоголовий, Юрій Вікторов, Василь Руденко, Ігор Кирсенко, Євген Замига, Михайло Бородай, Сергій Водолазький, Анатолій Суглобов, Сергій Калякін, Іван Здоровенко, Віктор Немченко, Віктор Шевченко, Юрій Скрипченко. За плечами у них бурса школа, рідше технікум чи інститут. У Туркво пацанів жорсткі жорна, в Шураві усіх перетруть. А повернуться не всі, тільки час мозагоїть, коли вже їхні рани, що залишились у тілі й на душі. А хтось повернеться у чорному тюльпані. Поминальну літію за загиблими в Афганістані нашими земляками, воїнами-інтернаціоналістами, відслужив високопреосвященніший Климент, митрополит Ніжинський і Прилуцький.